витягується, що лома. Друга витягується, що лома. А чого це? Ти що, на відео? На аудіо. А до речі, Влад, а ми, мабуть, з хлопцями що? Ким? Далі. Яна, що ти ждеш? Весілля. Якого весілля? Вона плову жде, наше це весілля. Ніхто моє було. Ніхто? Точно ніхто? Моя ти погано спросила. Сидячися. Всім холодно. Доля приїхав з Торі. Ой, це не Торі, прикинь, ваше все. Ну, таке от у мене. Ого, гарно. Ти благу. Планін, давай тільки планін. Я ж не поч. Це брат з Ізраїля приїхав. Чий твій Сашко? Ти питався по скільки років? Ваша, ти питався по скільки років? Де ваші? Міше 16. Шалом, брат Руслан. Тобі тільки 16 кодака в нас. Шалом. Вона так. Ютуб кеш. Ютуб? Ютуб. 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 Терорист, это без знак. Яна, ты уже голодна? Да. А Ира? Ира на диете. На диете? Конечно, выпросился на носе, я же знаю. Что, ты в платье не влазишь? Меньше купил два размера, что? На 4. На 4? Рішила покунатися, це куди, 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 куди. Включається. Понятно. Все, пока. Яна, який? Зупинилися, як Славко говорить. Де? Перед такою ситуацією. Лов не готов. Води не стало. І води не стало. І одні кажуть, що пригоріти, а другі кажуть, не готові. Води не стало в лові, ми його більш варити не будемо, будемо їсти сири. Він буде до нього. Та з'їдять. Всі нічого зранку ще не їли. З'їдять і сири. Люда, ти хочеш їсти цей плов? Побачив. На десь цей костриг аж проситься, щоб його піти. Я не ставлю, я де? Іра, ти ж на тій. А може нас хочуть поміжати? А як? Це шашлик.
треба оце. Наші вранці. Давайте швидше. Давай швидше. Будете їсти одні комахи. Це ж мурашки. Кожен м'ясо. Шосте бачу. Тебе коси. Так, тільки трохи другий. Ой, як він. Щось вона трошки. Якась трошки загорала. Апельсин. Вкусний? Смакотар. Ну давай поповнюю рахунок тоді це. Давай, кажи кур. Да. Ісус Христос проходить до нього? Ні. Він. Да. Ага. Це хресто на Івана третій році? Ні. Далі. Далі написано? Да. Ти питай. А він дерево залазив? Ні, це не захейне. А хто його зберігає? Ніхто вони не зустрічали. Це було б так. Але це діло було не думає, що буде. Мені не підказував, так? Так. Добре, як було. Це ж не повне, правильно? Ні. Так. Значить, він... Так.